Сьогодні та завтра у Чернігові перекриють частину проспекту Миру. Від перехрестя з вулицею Льотною саме перехрестя перекриватися не буде, до перехрестя з вулицею Литовською. Перехрестя буде відкрите до другої половини дня 8 травня. Все через ремонт дороги. Рух машин перекриють сьогодні о 9 ранку від вулиці Льотної у напрямку вулиці Кошового. По мірі укладання асфальту перекриватиметься наступна ділянка дороги і відкриватиметься вже відремонтована. Протягом двох днів на цій ділянці не їздитимуть тролейбуси, автобуси рухатимуться в об'їзд.